Серед питань, які розглядали на засіданні Білгороднестровського виконкому, особливу увагу приділили проекту рішення про дострокове розірвання договорів перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування. Між місцевими посадовцями та представниками АТБ-15107 в останній час було багато суперечок, особливо про компенсацію за пільговий проїзд. Розпорядженням міського голови було створено відповідну комісію з перевірки роботи громадського транспорту. И как дополнение к решению исполкома к этому приложен вот такой вот примерник номер один работы этой комиссии, где зафиксировано, находится у вас, Алла Федоровна, на столе, вот, где зафиксирована вся полностью работа с июля по сентябрь месяц этого года, с фотографиями, с фотофиксациями и так далее. То есть зафиксировано все, сколько кто кого перевозил, какие нарушения есть на этих маршрутах. І комісія після, так би мовити, всіляких перевірок рекомендувала розірвати з підприємством договори. Нібито останні не дотримуються умов. У присутніх членів виконкому виникло питання. Хорошо, такий вопрос. Скажіть, альтернатива є цьому? Значить, які последствия розтаження? Последствия розтаження договорів. Да, на 3 місяці ми, ну, как бы голова имеет право призначить тимчасового перевізника, тимчасового. И для нашего города это действительно большая проблема, потому что мы как бы понимаем, что у нас не так много автотранспортных предприятий. Та дискусія навколо цієї теми ще деякий час не вщухали. Свою думку з цього приводу висувала і мер Олег Гінак. Ви впевнені, після того, що ви резервуєте договір, автобуси будуть на лінії? А ви впевнені в тому, що якщо ми не розірвемо цей договір, дане підприємство буде перевозити під контингент безплатно, так як вони обов'язані? Я предлагаю по-другому. Поставити їм в ізвісність. Вот, і... Що поставити в ізвісність? А чого? Да, вони нам якщо сказати, прислали письмо, що вони возити більше не будуть нас. Вони нас вже запугують. Ви ж не знаєте всю історію. Поінтересуйтесь. Я... Ну так давайте ми вам розкажемо. Прочтите. Они нам в августе месяце прислали письмо, что они 2 маршрута закрывают, причем письмо такое, то ли маршрут закрыли, то ли договор закрыли, непонятно что. Попугали, понимаете? Получили в ответ письмо, сидят дальше, продолжают возить. Это я еще таких перевозчиков, их не то что с ними разговаривать, их погано метло надо было гнать было давным-давно. Они создавать им здесь условия для коррупции. И все прекрасно понимают, давайте говорить честно и откровенно, потому что предыдущие мэры имели какие-то взаимоотношения с АТП-15107, поэтому все проходило шито, и крыто и гладко. На розірвання договорів з АТП-15107 члени виконкому дали добро. Будемо проводити конкурс, і в конкурсі виграє той, хто буде подаватися, і будемо працювати совершенно з другим перевозчиком. Я сподіваюся, звісно, ми будемо голосувати. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.